робочий тиждень п'ятниці для Чернівецької міської ради завершився повідомленням про замінування. На місце події прибули рятувальники та вибухотехніки. Усіх працівників та відвідувачів ратуші правоохоронці евакуювали, а територію мерії огородили, щоб перевірити, чи є вибухівка. Близько 6-ї години представники Національної поліції зайшли в приміщення Чернівецької міської ради з повідомленням про те, що будівля замінована, що поступив телефонний дзвоник з мобільного телефону про те, що будівля Чернівецької міської ради замінована, і просять всіх негайно покинути приміщення. Близько 6-ї години вечора надійшов виклик про те, що повідомлення від невідомої особи про те, що територія Чернівецької міської ради замінована. Відповідно, нами проведено огляд території будівлі, прилеглої території Чернівецької міської ради. Вибухових пристроїв та вибухових речовин не виявлено, тобто не підтвердилася інформація.